Заліщики – містечко півострів на півдні Тернопільщини, яке з усіх боків омиває ріка Дністер. Воно відоме своїм унікальним кліматом та ландшафтами. А проїжджаючи через цей районний центр, неважко помітити огороджену територію місцевого палацу, а за ним – нижнього парку. Колись тут вирувало життя. А зараз палац у дещо занедбаному стані. Останньою власницею палацу була баронеса фон Турнау. Із приходом радянської влади тут відкрили будинок відпочинку, а у 2000-х палац перейшов у приватну власність. У Заліщиках пам'ятають про легендарну баронесу. Вона прославилася тим, що стала першою жінкою, яка отримала орден Франца Йосифа від самого імператора Австро-Угорщини за героїзм та відвагу у боях Першої світової війни. Тут стелу Фурнау називають місцевою Жанною Дарк, адже вона не злякалася наступу російської армії, а разом з місцевими жителями стала в оборону містечка, а згодом пішла воювати разом зі своїм чоловіком. У 1915-1916 роках вона брала активну участь у бойових діях у Карпатах проти російських окупаційних військ. І своєю сміливістю, запалом, своєю таким ентузіазмом і вмінням воювати, вона наскільки надихала солдат, воїнів Австро-Угорської держави, що про це були написані декілька репортажів у австрійських газетах. Бабуся дружини Василя Дяківа Ганна Мамалига працювала у баронеси фон Турнау покоївкою. Відзначала те, що баронеса любила завжди порядок, завжди була справедливою і завжди зауважувала старанність своїх підлеглих і тих, які працювали у неї. Обійшовши палац, потрапляємо у парк, яким колись прогулювалася баронеса та її гості. І досі збереглися деякі унікальні рослини, такі як от софора японська та гінгго білоба – найстаріший із видів дерев на планеті. А з паркових алей відкривається неймовірний краєвид на Дністер. У минулому це був популярний кліматичний курорт із чудовими пляжами на Дністрі. До рів'єри у Заліщиках, а саме так називали місцевість вздовж берега річки Дністер, у міжвоєнний період в'їжджалося все відоме панство. Тут відпочивали, тут засмагали, купалися у річці, а зараз це улюблене місце відпочинку жителів та гостей міста.